Вітаю. Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі короткий огляд випуску. Нові світлини героїв Небесної Сотні з одноіменного меморіалу в центрі Хмельницького виготовлятимуть у Києві. У Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка відкрили виставку робіт юних фотохудожників. 56 медалей вибороли хмельницькі спортсмени на чемпіонаті світу з козацького двобою у Харкові. Нові світлини героїв Небесної Сотні з одноіменного меморіалу в центрі Хмельницького будуть виготовляти у Києві. Про це повідомив заступник начальника відділу з питань інформаційного забезпечення Хмельницької обласної ради Микола Панасюк. За його словами, пошкоджені полотна зараз зберігаються у приміщенні Хмельницької обласної ради. Подробиці дізнавалась моя колега Олександра Карпунець. Побите скло та порізані світлини – так сьогодні виглядає частина меморіалу Героям Небесної Сотні, яка знаходиться у центрі Хмельницького. За словами заступника начальника відділу з питань інформаційного забезпечення Хмельницької обласної ради Миколи Панасюка, фотографії були виготовлені з матеріалу, що не дозволяє вигорати на сонці. У Хмельницькому таких технологій немає, тож нові світлини виготовлятимуть у столиці. Як каже Микола Панасюк, на виготовлення нових світлин піде 2 дні. За словами старшого інспектора сектору моніторингу Хмельницького міського відділу поліції Людмили Берестовської, поліція продовжує пошуки причетних до пошкодження меморіалу. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає відповідальність у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років. Наразі було опрацьовано відеозаписи з периметра біля Майдану Незалежності. За допомогою цих відеозаписів ідентифікувати особу злочинців наразі не представилось можливим. Також сьогодні буде вилучено додаткові відеозаписи з торгівельних точок, з можливих маршрутів слідування. Олександра Карпунець, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр». Нагадаю, в ніч з 7 на 8 грудня близько 6 години ранку на Майдані Незалежності пошкодили меморіальну дошку з фотографіями героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО. Правоохоронці після опитування свідків склали фоторобот жінки, котру підозрюють у вбивстві немовляти. На зріст підозрювана 160 см з довгим русявим волоссям. Була одягнута у світле пальто нижче колін, чорну шапку та взуття на танкетці. Про це розповів старший інспектор сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Олег Поворознюк. Нагадаю, мертве немовля 6 грудня у закинутому приміщенні залізничної станції Полонного виявив 52-річний місцевий житель. За словами Олега Поворознюка, тіло було зі слідами укусів тварин. Правоохоронці порушили кримінальне провадження за статтею 117 Карного кодексу України – умисне вбивство матері своєї дитини. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 5 років. Рибоохоронний патруль спільно з рятувальниками провели для рибалок спільний попереджувальний рейд на Південному Бузі у Хмельницькому. Рибоохоронці повідомляли про заборону рибалити на місці ями зимівлі риби, рятувальники ж нагадували про правила безпеки перебування на кризі. Рибоохоронний патруль та рятувальники проводять спільний попереджувальний рейд на Південному Бузі. Рибоохоронний патруль попереджає рибалок про заборону рибалити на місці зимівлі риби. Перед пляжем, перед островом до входу в парк управлінню встановлено зимувальна яма. Забороняється будь-яка риболовля на зимувальних ямах. Зимувальна яма – це природні поглиблення дна, де риба скупчується, щоб перезимувати. Якщо вона гарно перезимує, вона тоді гарно віднереститься. Зимувальні ями для риби цього року встановили вперше, тому рибалок поки що попереджають, каже Андрій Полудняк. Далі каратимуть. Штраф передбачений частиною 3-4 статті 85 Кодексу про адміністративні правопорушення. Штрафи до 680 гривень, плюс нараховуються збитки за кожну окрему особу виловлено. Температура повітря на час проведення рейду – 3 градуси тепла. Товщина криги, за словами начальника відділу цивільного захисту Хмельницького міськрайонного управління, Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександра Ленюка – 7-8 сантиметрів. Товщина льоду за замірами рятувальників становить 7-8 сантиметрів, тобто вже є критичною. Для однієї особи товщина льоду має бути 7-8 сантиметрів, для групи осіб – близько 15 сантиметрів. Рибалка з 20-річним стажем Андрій зачохлив в удилище після зустрічі з рятувальниками. Чоловік каже, рибалить і на тоншій кризі. Я не виходжу весною, коли лед чорний, бо то, що він не попереджує. Можна танцювати там, а чому має бути страшно? Ви дивіться, рятувальники ходять.
Якщо вони ходять, значить нам можна теж, по крайній мірі, ми худіші, ніж вони. За словами рятувальника Олександра Линюка, нехтування правил поведінки на кризі може призвести до загибелі людей. У нас за минулий рік по нашій області було 8 чоловік, які безпосередньо загинули під час зимової риболовлі. Рятувальник каже, його колеги чергують на водоймі цілодобово, та коли хто провалиться під кригу, слід знати правила. Не панікувати, намагатися плашмя захопитися за краї і викотитись на тверду частину льодової поверхні і вже діставатися берега. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. 2 мільйони 255 тисяч гривень. У стільки обійдуться 64 відеокамери, які планують встановити у Хмельницькому та на виїздах з міста. Про це розповів директор Хмельницького міського комунального підприємства «Хмельницький інфоцентр» Сергій Матвійчук. За його словами, карту, де будуть встановлювати камери, розробляли разом з поліцейськими, оскільки дана система відеоспостереження створена для безпеки громадськості та дорожнього руху. Ми запланували 64 камери, 32 з них буде аналітика і 32 буде просто оглядових. Ми дозакриваємо місця, які є в'їздами, виїздами з нашого міста, щоб можна було визначити, який транспортний засіб і коли виїхав і в який бік. А також ще поставимо по шляху, да, можливо, виїзду, щоб можна було аналізувати в подальшому, звідки він заїхав, який напрямок виїхав. Як повідомив Сергій Матвійчук, станом на 10 грудня система відеоспостереження у Хмельницькому об'єднує 62 камери. З них є 9 аналітики і 6 роботизованих. Роботизовані камери в основному встановлені в місцях скупчення людей. Це залізничний вокзал, наш Майдан, біля Шевченка, біля Овочевого ринку. Що стосується з аналітики, то ми перекрили буквально 4 в'їзди. Це біля колишнього маслозаводу є 2 камери. На Катіоні є 2 камери з аналітикою, є по Старокостянтинському шосе, як спускатися вниз, там, здається, Паркова 1, 2 з аналітики стоїть. І по Вінницькому шосе, як їхати туди далі, на Давидківці, також біля заправки Око, стоїть ще 2 з аналітикою. І одна на Копастинському переїзді. У Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка відкрили виставку робіт юних фотохудожників «Моя Україна». Експозицію представляють 30 творів у різних жанрах фотографії, які посіли друге та третє місця в обласному заочному конкурсі робіт юних фотоаматорів. Роботи переможців конкурсу у 10 номінаціях відправили на всеукраїнський конкурс до Києва. Запрошені на фотовиставку хмельницькі старшокласники залишали вподобайки у вигляді сердечок-наліпок поряд із фото. Дев'ятикласницю Олесю Лунь виставка вразила розміттям стилів, та найбільше сподобалася робота шепетівчанки Наталії Рули «Моя наївна синя корівка». Я надихнулася цією виставкою, так як побачила талант моїх людей, які живуть в моєму місті. Також навіть ця виставка мене надихнула на одну таку думку, можливо, теж зайнятися цим справою, тому що дуже красиві роботи, дуже гарно можна проявити себе. Методист навчально-методичного відділу художньо-естетичного виховання школярів Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Віта Грабова каже, обласний заочний конкурс робіт юних фотоаматорів проводять щороку у вересні-жовтні. Чорнобілі та кольорові фото приймають у форматі А3. На конкурс ми приймаємо фотороботи у 10 номінаціях. Найпоширенішими номінаціями виявляються флора-фауна, портрет, пейзаж, натюрморт, архітектура. Ми запрошуємо високопрофесійне журі, вони оцінюють ці фотороботи. За її словами, фотоконкурси та фотовиставки покликані залучити дітей до співпраці, до мистецтва фотографії. Цьогоріч, каже Віта Грабова, на конкурс прислали понад 350 робіт зі всієї області. Професійним членам журі було важко обрати перші місця, але все-таки вони обрали, ми надіслали ці фотороботи і зараз ми очікуємо результати стосовно всеукраїнського конкурсу. За словами голови журі конкурсу фотохудожника Анатолія Іванова, з кожним роком кількість та якість заявлених фоторобіт зростає. Хоча є й такі, хто заявляє фото з інтернет-джерел за свої. Їх одразу ж відсіюють.
Вибирати не так просто, тому що хочеться бути об'єктивною. У нас працює 3 члени журі, тож ми проходимо до якогось рішення. Вибираємо кращі роботи, оцінюємо в балах, бо така вимога організаторів конкурсу. Багато жанрів переплітаються у тих 10 номінаціях, які ми оцінюємо. Інколи виникають суперечки, для якої номінації відвести роботу. Оскільки умови конкурсу такі, що номінацію вибирає автор і керівник гуртка, то ми таким чином і вибираємо. Переглянути світлини юних фотохудожників можна до 10 січня. Леся Боровець, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. 56 медалей вибороли хмельницькі спортсмени на чемпіонаті світу з козацького двобою. Тривав він 3 дні у Харкові. Участь у них взяли 30 юнаків та дівчат. Про це розповідає тренер з рукопашного бою Гаррі Осідлевич. Детальніше у сюжеті Вікторії Зелінської. Ростислав Дудар рукопашним боєм займається 6 років. На чемпіонаті світу у Харкові виборов першість у 3 версіях змагань. Завоював 3 перших місця із версій «Забава», «Ката» та «Борня-2». Учасниця чемпіонату Аня Самсонова розповідає, це не перші її змагання. Дівчина каже, своїм результатом задоволена. Виступила я на них добре, було важко, змагання були дуже насичені. Я виборола 3 перших місця. Я виступала в версіях «Однотан», «Однотан» – це ката, «Бій з тінню», «Забава» – це легкий контакт на один дотик, і також дозований контакт – це з зупинкою часу комбінації. Козацький двобій – це вид змішаних бойових мистецтв, розповідає заслужений тренер України з рукопашного бою Гаррі Осідлевич. За його словами, 30 юнаків та дівчат з Хмельниччини вибороли 56 медалей, 18 з яких – золоті. Наші діти сражалися в декілька версіях – це ката зі зброєю, ката без зброї і борня-1, борня-2, борня-3. Це така традиційна версія з козацького двобою, де можна практикувати ударну техніку, кіткову техніку, і борня-3 – це змагання проходять в октагоні. Наступний етап – це Кубок Хмельницької області з рукопашного бою, який розпочнеться 15 грудня, додає Гаррі Осідлевич. Вікторія Зелінська, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Це була остання інформація у випуску. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!